Певен, такий термін, як «друзі президента», ви чули багато разів. Деякі з них, як ото пан Кононенко, взагалі дуже на слуху. Однак, друзі президента – це ж не лише Кононенко. Це надзвичайно широке коло облич. Він взагалі дружня людина, наш президент. Тож, більшість цих облич досі лишаються в тіні. І сьогодні час підсвітити ще одне. Сірого кардинала чорного вугілля виганяла на світло Аліса Юрченко. Він зараз став смотрящий за вугільною промисловістю в Україні. Над ним є ще вищий смотрящий – пан Кононенко. Народний депутат від блоку Петра Порошенка Сергій Тригубенко. Темна конячка у президентській фракції. Тому що я не сильно публічний, а люди, коли не публічний чоловік, я працюю, просто беру і працюю. Вішають інші якісь напрямки, які не є до мене відносини ніяк. Парламентське місце Тригубенка по ліву руку від Ігоря Кононенка, бізнес-партнера і одного з найближчих соратників президента. Це Кононенка Айварес Абрумавічус звинуватив у намаганні взяти під контроль фінансові потоки в державі. Кандидат принес повний пакет документів для назначення і заявив: я в команді Кононенка і моя кандидатура вже согласована наверху. Сергій Тригубенко – вихідець з команди Віктора Януковича у блоці Петра Порошенка. За моєю інформацією, Тригубенко є одним з політиків, які працюють в схемах Кононенка, як реалізатор його схем. Тригубенко є своєрідний субпідрядник Кононенка. Смотрящий або субпідрядник від Кононенка за вугільною галузю. Така думка про Сергія Тригубенка існує і в середовищі шахтарів, і в президентській фракції. Чим вона підкріплена? Зазвичай доказом слугували призначення людей Тригубенка у вуглепромі. Та ми випадково натрапили на контракти, які проливають світло на фінансовий сенс таких призначень. Вас просто називають куратором вугільної галузі. От для порівняння... Ви хочете набрати якогось негатива зараз, розмовляючи, так? Ви маєте вплив на процеси? Ні, не маємо. А ось контракт, через який ми зацікавилися персоною Сергія Тригубенка. Інформація про угоду опублікована на відкритому порталі публічних фінансів, який адмініструє Мінфін. Ось «Центренерго» купило вугілля для ТЕС у приватної фірми «Торгівельний дім Ресурс». Загальна вартість контракту – 520 мільйонів гривень. Фактично поставлено на 50 мільйонів. «Центренерго» – це єдиний актив в тепловій енергетиці, який залишився в державній власності. І от, зокрема, наскільки я знаю, Тригубенко є своєрідний субпідрядник Кононенка в питанні «Центренерго». Тобто він допомагає реалізовувати схему, зокрема, в постачанні вугілля. Наприкінці минулого року «Центренерго» вирішило без тендеру купити вугілля у харківської фірми-прокладки «Торгівельний дім Ресурс». Зв'язки від фірми ведуть до нардепа Сергія Тригубенка. Серед її засновників тривалий час фігурував харківський підприємець Ігор Тупіков. Донедавна він працював парламентським помічником нардепа з Харківщини Сергія Тригубенка. Компанія «Торговий дім Ресурс» говорить вам про щось ця назва? Ні. А Ігор Тупіков? Ні. Ігор Васильович Тупіков? Ні. Ні. Ваш помічник? Ні. Ви маєте такого помічника? Ні, не маю. І всі його відповіді були дуже швидкими. А перед этим он комментировал. Он что-то говорил и еще добавлял. Говорил и добавлял. Здесь он просто отрезал. Если человек на вопрос отвечает очень быстро, значит, этот вопрос для него, ну, он заранее к нему, может быть, был готов. Вот. Либо когда врет. То есть быстрый ответ, это, как правило, может говорить без раздумий. Это как один из элементов неискренности. Сергій Тригубенко збрехав. Це доводять документи. Ось відповідь апарату Верховної Ради. Ігор Тупіков був помічником народного депутата Сергія Тригубенка протягом 5 місяців минулого року. Але навіщо відхрещуватися від свого помічника?
Можливо, тому, що решта слів Сергія Трегубенка теж далека від істини. А компанія «Торговий дім Ресурс» говорить вам про щось ця назва? Ні. До контракту з фірмою-прокладкою готувалися. Напередодні її екс-засновник Ігор Тупіков пішов з команди помічників Трегубенка. А саму контору її харківські засновники переписали на київського директора. Нагадує спробу стерти зв'язки. Руки оберіться! Так нас зустрів власник харківського офісу, в якому тривалий час мешкав торгівельний дім «Ресурс». Тут цієї фірми не існує. Саме тут реєструвався «Ресурс» під час укладання контракту з «Центренерго». Але виїхав, не лишивши в реєстрі актуальних телефонів. Мені за документ орієнтували, а чим вони займаються, що ні, чого, я не знаю. Ми поцікавилися. Судячи з даних податкових декларацій «Ресурсу», напередодні укладання амбітного контракту з «Центренерго» фірма з однією кімнатою майже нічим не займалася. В її деклараціях порожньо. Аж раптом у серпні-жовтні 2015-го «Ресурс» почав купляти вугілля і перепродавати, зокрема «Центренерго». І так само швидко припинив будь-що продавати. Відтоді на отримані гроші переважно замовляє послуги, перераховуючи кошти і формуючи податковий кредит. Вугільний трейдер на 3 місяці. Яке ж вугілля ці 3 місяці пропускали через харківську прокладку? В «Центренерго» кажуть, «Ресурс» поставив вугілля українського походження. Більше жодних подробиць. Довелося шукати документи. Згідно з отриманою нами специфікацією до контракту, харківська прокладка продавала вугілля державної шахти «Краснолиманська». Підтверджують це і джерела на шахті. Я вам можу подробненько по цьому ресурсу розказати. Вони виступали на «Центренерго» на Ульборську. Покупає шахту, покупає уголь на шахті і там закладує свою маржу, там сумасшедша маржа. Отож, розберемо наявні факти. Є народний депутат президентської фракції, якого всі називають «смотрящим за вугіллям». І справді, державний гігант «Центренерго» купує вугілля у фірми-помічника цього нардепа. Фірма, яка до цього нічого не робила. Аж раптом отримала контракт, гроші і все. Далі нічого не робить, виводить гроші у готівку. Звісно, ця фірма вугілля не видобуває. Вона придбала його на держшахті, зробила націнку і перепродала. Питання. Чому «Центренерго» не могло купити вугілля у шахти напряму і не підгодовувати президентську фракцію? Відповідь. А шахта не захотіла продавати. Адже вона хоч і державна, та під контролем того самого нардепа. Чому «Центренерго» не купило вугілля напряму в державної шахти? В компанії, кажуть, не можуть змушувати підприємства поставляти їм товар. Ми поцікавилися в шахти, чи отримувала вона пропозиції від «Центренерго». Шахта не відповіла. Здогадуюсь, чому. Якщо і за постачальником вугілля, і за приватним посередником, і за кінцевим споживачем стоїть одна й та сама людина, усе стає на свої місця. Ніхто нікого не змушує укладати вигідні контракти для державної шахти чи для державного «Центренерго». Обидві державні структури охоче укладають угоди, вигідні для приватної фірми. Фірми з орбіти нардепа Сергія Трегубенка. А компанія «Торговий дім Ресурс» говорить вам про щось ця назва? Ні. Значить, контроль. Как только он услышал вопрос, опасный для него, сразу отразился, это отразилось в том, что он глаза сузил. Это как контроль. Контроль за тем, что он начинает думать, из-за информации, которая зашла. І він мобілізувався. Про те, що державна шахта «Краснолиманська» потрапила під контроль народного депутата Сергія Трегубенка, говорить з минулого року. Це народний депутат Трегубенка. «Краснолиманська» – одна з небагатьох рентабельних держшахт. Розташована на підконтрольній Україні території в Донецькій області. На шахті знаходиться порядка 300 мільйонів запасів. Минулого року перше постмайдане керівництво шахти неодноразово приїздило в Київ з гучними заявами про нардепа Трегубенка. Говорили, що директору шахти нав'язали заступників з оточення народного депутата. Один должен был прийти как замом первым Киселева, второй должен прийти коммерческим директором. Им дали эти должности здесь. Второе, допустим, о чем начался раздавать, все договора перейдем на какие-то их подконтрольные какие-то фирмы. Ці виступи почули своєрідно.
одного із нав'язаних директору заступників спробували підвищити, призначити замість виробливого директора. Начальник юридичного управління міністерства. Слушаю вас. Приехал к вам, привез приказ по назначению нового исполняющего обязанности Зуйского Виталия Викторовича. А как вы его назначаете без согласования с профсоюзом? Как а вы люди можете... не хотят. Как вы назначаете? Что, вы не слышали? Разве вы не слышали, сколько раз мы уже говорили по этому поводу, что нам не нужен другой директор? Это наша шахта, мы не отдадим ее. Назначают сверху. Вот вверху назначаете своих себе начальников. А здесь шахта будет выбирать тех, кто она хочет. Тоді колектив шахти ще чинив спротив. Навіть їздив у Київ з протестами. Та зрештою на опальне постмайданне керівництво шахти завели справу. І воно майже всім складом опинилося в СІЗО. З чим арест зв'язувати? А? Зв'язувати арест. Заходом нової комерційної структури на шахту. Опосередковано вплив нардепа Трегубенка на шахту підтверджував і донецький вугільний бізнесмен Сергій Кузяра. Ну, як народний депутат, він має можливість на обращення, на определенне більш швидке реагування зі сторони, в тому числі, і правоохоронних органів. У Сергія Кузяри є приватна фірма «Краснолиманське». Ця ТСК державної шахти давно добувала вугілля поруч з держпідприємством. В своє час, у 2004 році, шахта була іспущена, розділена на два підприємства. Частина запасів, це 60 мільйонів, буде передана частній структурі. А після Майдану керівництво шахти забрало пласти в приватного клона. Тож Сергій Кузяра шукав допомоги у протистоянні з постмайданним директором шахти. Кузяра говорив, що з вами обговорював питання... Хто такий Кузяра? По шахті Краснолиманська. Я не буду такі, я, по-перше, не знаю, хто це Кузяра, щоб розповідати по цьому питанню, да? І нічого на це питання не можу вам відповісти. Знайомий прийом. В усіх складних ситуаціях відповідай, я такого не знаю. А от Сергій Кузяра Трегубенка знає. Ваші опоненти зв'язують це з тим, що у шахти з'явилось заступництво в лице депутата некого Трегубенка Сергія. Ви взагалі знайомі з таким чоловіком? Так, да, я знайомий з таким чоловіком. Я розумію, що так як Сергій Ніколаєвич входить в парламентський комітет, який там зв'язаний з цим питанням, да, і на нього були обращення, як на народного депутата, він тут не є якимось там активним діючим лицом. Я знаходжусь в екологічному комітеті до енергетичних напрямків. Це інший комітет, який займається. У мене екологічні напрямки. Мало то екологічні, аграрні. Орендар вугільних пластів державної шахти Краснолиманська. Як тільки шахта спробувала повернути собі видобуток, побіг вирішувати питання до нардепу з екологічного комітету. Зауважте, не до комітету з питань енергетики, який безпосередньо курує шахти, не до комітету з підприємництва. Та, знаєте, навіть комітет з питань культури та духовності тематично ближче до рішалова на шахтах. Якщо, звісно, хочете вирішити все культурно. Ні. Кузяра йде до Трегубенка, який нині робить вигляд, що нічого не було. Дозвіл на видобуток краснолиманського вугілля у Кузяри все ж таки відібрали. А знаєте, хто його отримав? Шахта передала це право вже знайомій нам і вам фірмі помічника нардепа Трегубенка, яка спочатку просто продавала вугілля шахти замість самої шахти, а потім вирішила підібрати у шахти і видобуток. Отже, у 2014 році в шахти змінюється керівництво. Воно забирає пласти в приватної фірми Сергія Кузяри на користь державної шахти. Наступного року міністерство прибирає з шахти це керівництво і призначає інше. Менш ніж за місяць нове керівництво шахти віддає пласти, відібрані попереднім керівником на користь шахти, субпідряд фірмі помічника нардепа Трегубенка. Інформацію про цей договір ми знайшли в судовому реєстрі. Сергію Кузярі про нього також відомо, але тепер він уникає розмов про Трегубенка. А ви цікавилися історією цієї компанії, владельцями, да, я думаю, ви... Коли укладалися усі описані угоди з торгівельним домом «Ресурс», міністром енергетики працював Володимир Демчишин. Замість нього міністерство очолив Ігор Насалик, як і Демчишин за квотою БПП. Можливо, зміна профільного міністра позбавила Сергія Трегубенка впливу на галузь.
Тригубенко має своїх людей, таких як Юля Сьомнік, яка зараз біля нового міністра вже знаходиться, прямо в приймальні. Вона зараз формує всю політику кадрову навколо міністра. Екс-помічниця Сергія Тригубенка працює радником нового міністра Ігоря Насалика. Це нам підтвердили в Міненерго. Просто цікаво, як цей активний політик з великою кількістю не менш активних помічників та багаторічним стажем роботи в команді Януковича опинився в блоці Петра Порошенка. Я не знаю обставин, але він входить так званої бізнес-групи. Тобто група, яка представлена бізнесменами і які з високої делегативності купували весь список. Під час нашої першої розмови Сергій Тригубенко забув прізвища тих, з ким працював чи спілкувався. Тож ми домовилися про окреме інтерв'ю, аби нагадати забути з документами та відеозаписами. Якщо ми можемо поговорити з вами ширше, наприклад, домовитися про час, щоб записати інтерв'ю, можемо так зробити. Давайте так? На завтра домовимось. Нардеп на зустріч не прийшов. Можна було б списати і це на погану пам'ять політика. Та насправді з пам'яттю все гаразд. Це довела швидкість, з якою тікав Тригубенко, коли ми таки зустрілися вдруге. Можемо з вами договорити так, тоді так. Зараз? А можете пояснити, як ви познайомилися з Ігорем Клименко? Ось так близько біля нього сидите? Ну що ви робите? Ну, саме буде. А як ви трапили у фракцію БПП? Чекайте, а що трапилося? Чому ви відтікаєте від мене? Хто? Та я зараз вийду. Як ви потрапили у список БПП? Хто вам запропонував? Та я був керівником штабу, як хто? Так, а з Ігорем Клименко як познайомилися? Вибачте. Одне питання, як познайомилися? Я... Щоб бути довіреною особою з вирішення особливих питань у президентській фракції, потрібно або вправно брехати, або швидко бігати. Тригубенко, як бачимо, обрав варіант фізичних вправ. Ну, тому що молодість, а не досвід. Однак, уся ця оборудка із вугіллям настільки просто відстежується за контрактами, що, дуже сподіваємось, найближчим часом пан Тригубенко бігатиме вже не від нас, а від Національного антикорупційного бюро.